Ușor, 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 ușor. Multă mulțumire. Вихід Шахтаря до плей-офф Ліги Чемпіонів – це велике досягнення. Це крок уперед, навіть порівнюючи із тріумфальним для нас 2009 роком. Адже це найсильніший турнір світу. І тому мені все одно, з ким нам доведеться грати у 1/16 фіналу. Однак я хотів би, щоб Шахтарю потрапила Рома. Мені здається, так і буде. Ми гратимемо з італійцями, або з Ромою, або з Інтером. De la Moș Crăciun, să mă lăsați voi în pace. Pa, la revedere!